Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Вітаю вас, мої друзі, родичі, сородичі, дітки, рідні, близькі. Вітаю вас з нашим величним, таким веселим, радісним святом, життєдайним святом. Живен день. День живий або Зозулин Великдень. Зозулин Великдень Ярилиця. Щоправда, я би не став казати, що Жива і Ярилиця це одне ціле. Однак можна казати про Ярилицю, ярну силу в жіночій іпостасі, так, чоловіча іпостась Ярило, а жіноча іпостась Ярилиця. Це та сила, яка в нашому організмі, в нашому фізичному тілі включає симпатичну нервову систему. Тобто є вегетативна нервова система, якою ми нібито не керуємо свідомо, хоча можемо керувати, власне, через потоки богів рідних, через практики. І ось, власне, є симпатична і парасимпатична. Парасимпатична – це розслаблення, відпочинок. І, власне, для зцілення, для отримання зцілення, то людина має переключитися в парасимпатичну нервову систему, розслабитися. Це любава, чоловічий прояв любов. Це той стан, коли включається дихання животом. Жіноче дихання – це, власне, один з фундаментальних, базових жіночих станів. Ну, а Ярилиця включає симпатичну нервову систему. Це більше чоловіче. Ярило – чоловічий стан, однак в жінці також мусить бути цей вогонь. Просто питання в якій кількості, скільки, коли і навіщо. Ось. І тому в жінці більше любави, менше ярилиці. В чоловікові більше ярила, менше любава. Та любов чоловічий іпостась. І ось та ярна сила, можна казати, що це один з проявів сили живої, так, який, власне, буяння весни, відродження, оце все зеленіє, це навіть вже не відродження, це буяння, ярість, тому що відродження це йде рання весна, Великдень Даж Божий, там далі там іде там. А оце вже зараз живий день розпочинає, власне, зелені свята. Зелені свята. І це вже буяння, все зелене, все вже цвіте, там частина вже і повідцвітало, вже ось. І живий день розпочинає період зелених свят. Живий день – це 40-й день по Великодню Дажбожому, тобто 40-й день після весняного рівнодення. І знову ж таки ми бачимо, що наш календар, наші свята – це глибоке розуміння циклів часу, глибоке розуміння сонячного кола, і як в тому колі йде, тобто цикл 360 днів, 5 днів не враховується, 360 днів, і цей 360 градусів кола, він ділиться на багато періодів. І там є цикл по 7 днів, цикл по 9 днів, цикл по 11 днів, цикл по 40 днів, цикл по 45 днів. Ну і там ще трошки більші цикли є, там по 90 днів. Ось. І, відповідно, оце жива, це вже прояв, так, тобто Великдень Даж Божий – це початок літа, нового літа. А через 40 днів, оцей цикл 40-денний, так, через 40 днів приходить жива. Жива – це вже життя, це вже взагалі саме слово жива – це наше слово, зараз використовується грецьке слово енергія. Енергія і жива – це от грецьке слово енергія нашим словом жива, скажемо. І матінка жива – це світло рода Всевишнього.
Тобто це та живильна сила, прана, кі, ци, чі, як в різних традиціях називають. Так? Однак також є свої нюанси, є свої все ж таки різні рівні вібрації, різні налаштування. Тобто в народу Ют вони взаємодіють, теж кажуть, що це Дух Божий, і кажуть Єсот. Єсот. Однак Єсот – це вібрація чари низу живота, матки, зароду. Тобто це еротика, це оце взаємодія через тіло, через тілесне. Ну і власне ми бачимо, що вони завжди маніпулюють через кольця, скажімо так. Люблять це діло. А жива – це енергія набагато вищого порядку. Це навіть не в тілі людини, а це там вище. І вібрація набагато вища. І тут, власне, дуже цікаво є. Тобто жива, світло роду Всевишнього, іде від центру всесвіття, говориться з алатера камня, так? І від алатера, від того центру всесвіття, розходиться по всьому всесвіттю. І йде через провідників, через такі провідні, як трансформаторні будки. І, власне, от до Землі жива доходить через там, не знаю, тисячі різних центрів галактик, зоряних систем. І тут доходить до нас, тобто в нас є центр, це полярна зірка, ми знаємо, так? Такий ближчий до нас центр. І самий ближній центр – це наше сонце красне, ярило. Даж Бог трисвітлий. І ось через сонце жива до нас попадає вже на землю. І все на землі матінці оживляє. І отут, власне, дуже цікава така річ виходить. Жива, коли ми говоримо про сонце, то жива сонця, енергія сонця – це в першу чергу радість. Ра. І тут навіть саме слово радість – це коли ра в достатку. Ра в достатку, ра дість, ра достаточно. І коли того ра достаточно, то ми відчуваємо радість, емоцію радості. Так? Тобто в нас достатньо тої енергії ра. І ось саме головне – це жити в радості, це творити в радості, це все робити в радості. Тобто, якщо ви щось робите без радості, то це не є добре. Це не є добре. Все треба робити в радості. І ворога треба бити з радістю, в ярості, в ярій силі. Ось. А коли ми говоримо про живу, то це набагато ширший спектр енергії. Тобто, тут дуже цікавий такий момент виходить. Жива має в собі всі енергії. Чи точніше сказати, через живу ми можемо зв'язатися, сконтактуватися, з'єднатися з любою енергією, з любою точкою простору і часу у Всесвіті. Оце жива, так? Тобто, це, як в фізиці, є поняття несуча хвиля, радіохвиля, так? А є поняття модулююча хвиля. І ось, відповідно, от жива – це як несуча хвиля. Несуча хвиля, тобто через неї ми можемо сконтактуватися з любою силою, з любим Богом. І коли ми маємо ім'я наречення, то ми, відповідно, вже маємо посвяту в живу. Однак ім'я наречення дає більш ширший спектр живи, більш такий глибший, потужніший, ніж просто сама посвята в живу. Це таке якесь таке чудо відбувається. І відповідно після ім'я наречення, після того, як ви маєте посвяту в живу, то
ви можете сконтактуватися через живу, ви прикликаєте живу, кличу світлорода Всевишнього, матінка жива, прийди, відчуваєте, як та енергія сходить на вас сюди, в той джерельце, так, і проходить через голову, через шию, і йде і в руки, і випромінюється через руки. А потім на послідуючих посвятах той потік все поширюється, робиться сильнішим, і потім ви відчуваєте, як ви випромінюєте живу через ноги, через очі, через мовлення, через звук, всім тілом просто. Ви, все, єдиний потік живий, великий такий. Ось. І оце ви прикликали живу, і якщо ви маєте ім'я речення, то ви через живу прикликали живу, і тоді можете прикликати любого іншого Бога. Кличу світлорода Всевишнього, батько Велеси прийди, чи там Лада матінка прийди, ну, який вам аспект потрібен, яка сила потрібна, чи яка допомога, чи які підказки, які знання, там, яка віда потрібна, там, і так далі. Там, наприклад, коли хочете ходити в усвідомлених сновидіннях, ви перед сном кличете світовида. Кличу світлорода Всевишнього, світовиди, батько прийди, відою своєю благослови. І ви поєднуєтеся з тим Богом. Тобто, ну, правда, тут треба зазначити, що теоретично воно так. Якщо людина має ім'я наречення, то вона відчуває, власне, всіх богів через живу. Однак на практиці досвід показав, що, наприклад, якщо ми говоримо про богів і про сили любові і кохання, тобто це Лада, Лад, Леля, Лель, Ярилу, Ярилиця, Любава, Любав, Лона, Ясна, ну і Макоша, і Велес, так? І Купайло, знову ж таки. То, власне, на практиці виходить так, що, ну, я так розумію, що це через різні блоки, заблокованості, страхи, ментальні обмеження там, і так далі. В людей заблоковані, в когось заблокований аспект любові духовної, в когось заблокований аспект любові тілесної, людина боїться насолоджуватися, і це перекладається на все життя. Людина боїться отримувати насолоду від всього, від їди, від всього, від книжок навіть. Тобто аспект насолоди, він прикритий. І, власне, тоді приходиться, тоді ми даємо посвяту в любомудріє, проходимося тими потоками богів через ті всі центри в людині і активізовуємо любов духовну, любов сердечну, душевну, любов тілесну. І активізовуємо ті всі аспекти задоволення, аспекти насолоди. І після посвяти любомудрія людина вже відчуває богів любові. Так? Хоча, власне, якщо б не було тих всіх блоків, не було тих всіх зажатостей, обмежень і так далі, то після іменоречення людина би мала би відчувати всіх богів відразу, через живу. І ось, власне, виходить так, що жива несе інформацію, так? Однак не можна сказати, що в потоці живи є ті всі енергії. Вона несе інформацію, а не самі енергії. А коли ми вже прикликаємо конкретного Бога, то ми, власне, вже контактуємо з конкретною енергією. Тому, власне, є різниця, як через живу ми ніби можемо отримати весь спектр енергії, однак в першу чергу ми отримуємо інформацію про ті енергії, а не саму енергію. І тоді вже можемо контактувати з самою енергією. Тут дуже такий цікавий аспект, власне, такий езотеричний, теологічний, богословський, скажімо так, над яким дуже цікаво так порозмірковувати, пороздумувати. Ось. Ну так от. І ото через 40 днів після Великодня Дажбожого, після весняного рівнодення, ми святкуємо День Живи, і цей День Живи відкриває зелені свята. Тобто люди йшли
вже в зелені гаї, ліси. І якщо нині, то власне спотворено, то беруть, ламають дерева, ламають гілля, і то кажуть, о, ми маємо замаїти хату, замаїти браму, там, зазеленити, бо зелені свята, як християни кажуть. Та? Одна з них зелені свята десь там в червні вже виходить, коли ми вже Купайла, чи то святкуємо, чи готуємося святкувати. То все зміщено, спотворено, вже втрачена, власне, віда часу. А традиційно, то ми замаїти треба, кажемо, маїти, так? Розмаїття, маїти, розмай. Розмай – це трава. Розмай – це трава. І замаїти, то значить травою, власне, зазеленити. Зазеленити. Чи ту саму дорогу до хати, чи ту саму браму. І тут, власне, використовується різна, там, більше чи менша, чи та осока, чи там ще щось таке, там, чи навіть різоха, ну, щось таке, чи більше, чи менше, що, власне, така, ну, але та трава. І воно гарно, зовсім інше, не так, як то християни тут замаюють гілками берези, липи, і за якийсь там день чи вже за кілька годин листя вже зів'явши, висить тако, як символ смерті вже на тих брамах, на тих домах. Тут треба, власне, з розумінням, з відчуттям до того підходити. Ото Жива відкриває ті зелені свята, і ті зелені свята йдуть до іншої точки, до точки 40 днів до Купайла. Тобто тут 40 днів від весняного рівнодення, а тут 40 днів до Купайла. І 40 днів до Купайла, то ми святкуємо Троянів день, і там правні діди період. Тобто от іде такими циклами, періодами. Так? І ото ті зелені свята, відповідно, ми коли говоримо зелені свята, то вже розуміємо, що це не одне свято, а багато свят. Ну, нині то треба згадувати, треба відроджувати, і треба відроджувати одним словом. Тому що якщо народ ют, чи там араби, чи японці, чи китайці живуть по своєму календару, по-своєму, і вони знають, що вони знають загальний світовий календар, що нині, наприклад, понеділок, так? Але вони знають по своєму календару, що в них там такий-то день, такий-то місяць, такий-то рік. А наші народи, то замість того, щоб відроджувати свій календар, згадувати свої свята, свої дні, з днів треба починати, тому що у мене така гіпотеза, думка, що новоліття має починатися з неділі. 5 днів перед весняним рівноденням не враховуються, а далі йде новоліття. І відповідно, яка різниця, який був день до того, якщо новоліття весь час неділя. І тоді весь час свята попадають на конкретні дні. І тоді той Рахманський Великдень, права середа, середина весни, воно дійсно попадає весь час на середу. І справді права середа. І так само інші свята. Якщо то має бути п'ятниця, то воно так і попадає на п'ятницю, а не одне літо там воно попадає на п'ятницю, а друге літо попадає на вівторок. Це ж зовсім різні енергії, зовсім різні дні. Тут чоловіче, там жіноче, там і так далі, і так далі, і так далі. Ось, тобто має починатися з дня. І це той цикл, семиденний цикл. А тоді дають вже більші цикли. 9 днів, 11, пішло. Ось. І ото ми маємо згадати тоді свої свята, і тоді ми будемо знати, що зелені свята це не один живен день, а це цілий набір свят. Ну, щонайменше говорять про ягідного Спаса. Тобто нині зазвичай більшість людей знають, і то спотворено. Християни кажуть, що з'єднається в 3 свята,
Значить, а тих свят насправді 5. Тобто серпень у нас, цілий серпень, це спасівка. Спасівка, інакше кажучи. Так називається цей місяць. Так? І він починається і закінчується Спасом. І там іде відповідно медовий спас, горіховий спас, хлібний спас, яблуневий спас, маковий спас. О, 5 свят, 5 спасів. І ото воно так починається і завершується. Ось. Але окрім цих спасів, що ми святкуємо на Спасівку, то у нас є ще інші спаси. І відповідно ми, якщо починаємо досліджувати, то ми бачимо, що говориться ще про який спас? Про Спаса Колодія, ну тому на Масницю святкуємо. На Масницю. Спас Колодій. Це дуже інтересна така історія. Ну, я на Масницю то розповідав, а хто не чув, то подивіться, там є запис, хто такий Спас Колодій і що це було за історія. О, це дуже цікаво. О. Спас Колодій, а крім того, ще говориться про ягідного Спаса. Ото, власне, весною. А ще говориться про калинового Спаса. Ось. Це що найменше. Що найменше. Отак от. О. Тож, власне, ото зелені свята, то ще й ягідний Спас. Треба згадати, що це за свято і коли воно святкується. І там ще ряд свят. Також ще говориться, що воно там є, ото зелені свята. Ото між 40-м днем після Великодня і 40-й день до Купайла. Так? Тобто це, виходить, скільки днів? Як ви думаєте? Це ж період 90 днів. 90 віднімаємо 40 і 40, це виходить, залишається 10. Оце 10 днів зелені свята. Ну і починається, власне, Живен день, Зозулин Великдень. Ось так от. Тож, давайте будемо думати про це, згадувати, відновлювати це. Ось, ну і вшануємо нашу матінку живу. І практикуємо практики цілительства в живі. Чи то, хто любомудріє по святу має, то цілительство енергіями лелі, то серце. Серце дуже гарно зцілювати лелію. І логічно, тому що сам орган серце, ми живу так не рекомендується туди, на сам орган серце посилати. Тому що це дуже такий тонкий орган, і, власне, то не рекомендується. А от лелію або знизу живота, це є купава. Купава дуже файно. Це як соки землі насичують бутон троянди. І троянда розкривається тонким ароматом. Так і тут така тілесна сила кохання, тілесної любові, вона піднімається вверх і живить серце. І тоді серце міцне, серце здорове. Тобто, розумієте, яка логіка? Якщо ми кохаємося, ну, стільки, скільки нам треба, там комусь більше, комусь менше, однак регулярно отримуємо задоволення в любові, в насолоді кохання, а ще якщо ми використовуємо ті алгоритми любомудрія, практики любомудрія, то ми тоді набираємося весь час сили. Ми, як той глечик, наповнюємося, а не розтрачуємо, як тут нині в сексі розтрачують. А тут ми набираємося сили. І ото, якщо ми регулярно займаємося коханням, регулярно, власне, насичуємося силою задоволення, насолоди кохання,
то в нас тоді міцне серце. У нас тоді міцне серце і ми багато можемо витримати. А так, якщо людина не утримує, не живе в насолоді любові, або нерегулярно, або взагалі закрита до того і має страх до того, думає, що то щось таке брудне, що то щось негодне, що ми маємо бути світлими, чистими, летіти десь у височінь, але ми по землі ходимо двома ножками. О. Тож, хто в таких якихось облудах таких живе, то і серце слабке має. Бо то серце не живиться отою силою купави, купайла, чоловічий аспект. Так? Ото сила купави, вона піднімається догори, коли ми відчуваємо насолоду кохання і живить наше серце. Оце, що хотів оповісти про живу. Тобто жива, коли ми говоримо жива, то ми її пишемо або з великої букви, або з маленької букви. Коли ми говоримо з великої букви жива, то ми маємо на увазі богиню живу і її силу. А коли ми пишемо з маленької букви жива, то ми маємо на увазі енергія, сила того чи іншого Бога. Жива Купайла, жива Лелі і так далі. Ось. Тож давайте шануймо нашу матінку живу, наситимося тими силами, наситимо наше тіло, нашу душу і всю нашу країну, весь наш народ. Кожного дня молімося, аби боги рідні, предки світлі, силами своїми народ наш пробудили, силами своїми народ наш благословили, силами своїми народ наш захистили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося повсякчас, Тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Жива матінка, прийди я разом з Ярилом красним, Лелею прекрасною, Ладою Богородицею, Сварогом, батьком і Перуном, богами рідними, предками світлими, спасами роду славянського. Народ наш силами своїми пробуди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, трудах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога захисти, заслони. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми усіни, аби палав владовик святий, вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава і власна. Кличу силу рода Всевишнього, богів рідних предків, світлих собі допомогу на справу добру. Прийдіть, предки святі, душі захистіть, прийдіть, предки, силами своїми благословіть, народ наш пробудіть, силами своїми захистіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій, силами своїми благословіть, силами своїми усініть, силами своїми захистіть. Прийдіть, предки, святі душі, захистіть від нечисті всякої. Яко сонце встає, ніч відступає, так виспить кривда, нас не бачить, нічою стороною минає. Прийдіть, предки. Роди Всевишній, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас і явою по стежині прави, нас нашою ж мудростю прадідів наших, що сяй зірками у вирії світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом, Святим Духом.
отець Сварог, прийди в ликах богів рідних предків світлих, пасів роду славянського. Бо справді ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний. Хай поєднається вогонь у багатопроявності свій і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним у роді Всевишньому. Тож хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Ророжий. І прибуде в душах, родинах, домівках наших, в народі нашому, на землях наших. Хай буде так, хай згорається. Незагасимий вогонь. Слава вогнебога Семарла, який гризе дерево і солому, і вогнехорделицю розвіває вранці, вдень і ввечері. А вогонь розмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави. Слава вогню, слава! Тож закличемо все Божє родове, аби боги разом з нами навколо нас кругом стали, силами своїми благословляли, свято з нами святкували. Божич, коляда, прийди, прийди до нас свято святкувати, живим день відзначати. Слава, коляді, слава, дана матінко, прийди, прийди до нас свято святкувати, живий день відмічати, прийди. Ярило красний, прийди, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Кривдників, лиходів, земель наших родів, наших у владі нашій спопили. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я Твоє. Слава, Ярилі, прийди до нас свято святкувати, живий день відзначати. Леля, матінко, відаємо, що немає живота без любові, немає жони без мужа, а мужа без жони. Немає без тебе, без вогню любові, без сили Твоєї, благодаті Твоєї, немає продовження родів наших. Тож прийди благодаттю своєї осіни, вогнем любові запали, силою своєю благослови, силою своєю наділи, аби ми в любові проживали та інших осявали. Слава Лелі, матінці, слава! Батько Сима Ярило Купайло, прийди до нас свято святкувати, живий день відзначати, прийди, Купайло, прийди, доля, матінко, прийди, прийди до нас, свято святкувати, живий день відзначати, прийди, доля, прийди. Батько Сивояра світовий Деосени, миру Божий, прийди до нас свято святкувати, живий день відзначати, прийди, прийди. Макоша, матінко, прийди з Велесем батечком, живий день відзначати, святко святкувати. Прийди. Слава Макоші, слава Велесу батьку, слава. Тож відкриємо браму небесною, аби світла рода Всевишнього напитися. Слава велика Сварог, порну світовий, до матінці ладі, живій долі, Велесу і стрибогу лелі, даже Богу, коляді Купайлу, Купавілоні, дані, Велесу і Макоші, Рарогу, соколу нашому світлоцяйному батьку, нашому життєдайному слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому Триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди і добра. Роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної. Водою живою небесною відкривті болячок, усіх умилися, силою заможності благополуччя благословилися. Вогнем святим небесним освятилися, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави благословилися. І прибудемо в славі під захистом богів рідних, відчиніть браму земну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми сили живої, земної, кріпости духу і тіла, здоров'я тіла, душі, духу, багатства земного, та прибудемо в силі під захистом богів рідних.
Слава рідним богам, слава. Тож во славу роду, во славу богів рідних, во славу України, Руси православної, народу нашого красного, землі нашої прекрасної. Хай лунає славоспів красний, і хай звуки славоспіву цього розносяться по землях наших, досягають кожної душі народу нашого і пробуджують душі, пробуджують народ наш. Словим батька роду, ми з його бороди, боги і богині, наші берегині, меч в руці тримаю, Русь обороняю, православний край, вкраїнський звичай. Відаю я Бога, вишнього сварога, лада наша мати, вчить рід прославляти, знави в'яву й праву, іде наша держава. Те отці все знали, нам переказали. Вірую, що боги нас ведуть в дороги, шляхом православним стали ми незламані. Русь то діти слави, в нас могутність прави, мудрі ми і сильні, Україні вільній, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слав'ян скликаєм, уряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Проте ми знаєм, право прославляєм. Перемога з нами, Божими синами. Проте ми знаєм, право прославляєм. Во славу роду, во славу праві. Утвердимося на землі своїй, у житті своєму, на шляху своєму, на шляху віри віди православної. Вірую о Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело цього сущого і несущого, який усім богам криниця вічна я. Відаю, що всесвіття рід і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую у триєдиність буття прави яви й нави, і що права є істина і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що права є з нами, і наву теж поважаємо, любимо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо даж Божі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю,
що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею прави. Вірую у силу і мудрість предків наших, що сяють зірками у вирій світлому. Слава живі, слава! Все зцілююча матінко наша, живо живиться, поглянь на дітей своїх онуків, даж Божих, що стоять на рідній землі біля вогнища жертовного, на народ наш, народи наші, на землю нашу, ось зріємо крилатого вісника Огнебога, який кружляє над нивами нашими, над землями нашими, над лісами, садами нашими, благословенно палаючи язиками вогню, і жде він дару нашого, аби усіх богів у сварці почастувати. Прийми й ти, нене, мецуру нашу, пожертви наші, що нині найперше для тебе єсть. Славна й триславна, будь жива богиня наша і носителька світла родового. Бачимо, як сходиш у променя діда даж Бога, входиш у джерела тілес наших і наповнюєш здоров'ям, силою і снагою. Без тебе нема життя в людині, а є лише матір Мара, що вістує про кінець життя явного. Нині вогні жертовні тобі розпалюємо та славимо світло рода Всевишнього, яке з тобою приходить через долоні наші, випромінюється в тому світлі, все життя існує, і поза ним є ніщо, то сам род породителю ликові твоєму сходить. Лунає слава тобі, тисячоголоса, породительку життя, матінко живо, слава живі живиці, слава. Хай палають вогні жертовні на капищах родів наших, по усій землі України, Руси православної, по усіх землях слав'янських боєйств, ми рідновіри славні, слав'яни православні. І пожертви богам даємо від полів страдних, бо любася пожертва богам рідним. Прийміть, предки, пожертви наші. Пригостіться і почастуйтесь у сварзі синій, це найбільший скарб роду, і Севелес научив нас здобувати його. Прийміть, боги, від щирості сердець наших пожертви, нині наші. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийми живо, матінко, прийми, і хай розгорається вогонь віри, вогонь любові, вогонь слави в серцях наших, у родах наших, в народі нашому, на землях наших. Хай буде так, слава рідним Богам. Все створюємо, Микола обережне, і від вогню до вогню прямуючи, нивами нашими, садами нашими, полями нашими, лісами нашими, навколо нашої всієї України, Руси православної, народу нашого славного, від лиха та негоди замовляючи, від кривдників лиходіїв розклоняючи. Кличемо матінку живо, або з холодом підвестись, допомагала, і як вогнище жертовне зараз палає, хай заколосяться поля наші страдні, сади і ліси врожаями багатими. Хай накує зозуля многі літа роду слав'янському, Україні, Русі православній, а нам щасливої долі у єдності з предками та рідними богами. Слава живі, слава! Слава роду Всевишнього Богу, породителю, прийди до нас, Боже, світлом Твоїм, силою і знаннями. Втілься в роді слав'янському живою живицею, богинею, роженицею, дай побачити правду і істину. Аби по шляху слави йти, веди нас дорогою правою добрами Ірію і слав'янського. Бо славити тебе прагнемо і світло Твоє роду дарувати. Принеси нам лад та любов у серці. Яко є ти люблячий породитель душ і тілес наших. Хай жива матінка прибуде із ними, із нами, віднині і повсякчас, від Красної гори до Красної гори, тако було, тако єсть, тако й буде. Слава роду Всевишнього Бога, всім у ньому сущим, слава живі матінці, слава.
Світлая матінка жива, славимо тебе за силу твою животворною, ти є джерело води чистої, промінь світла рода Всевишнього, який життя дає і здоров'я множить. Зійди, матінко, з осварги синьої, війди в жито пшеницю нашу, в землі наші, в поля наші, в сади наші, в ліси наші, аби напилась земля наша, тіло наше, народ наш, сили Божої, хай в коріннях, стеблах та колоссях прибуває світло рода Всевишнього і в тілах наших. Матінко, живо бачимо ми, як промені твої стілюють хвороби усі, бо є ти всеблагая і вселюбляча, велична і всестілююча матінка наша, слава живі, слава. Вогнем святим небесним, вогнем святим Божиським, освячую сурицю роду, хай принесе вона благість помислів, чистоту думок, здоров'я тіло, удачу і везіння в ділах наших, процвітання родин наших. Хай буде так. Слава рідним Богам. Це бо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як отці наші, все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є сварок, і навпроти нього жона його лада. Хай благословлять вони наїдки наші, бо є це коло єдності роду небесного та земного. Причастимося ми до того, аби тіло й дух наші вправі утвердити. Слава праві, слава, слава рідним Богам, слава. Ось же маємо перші плоди від землі матінки, що живою живицею насичені, то є велике диво живого явлення. Вшануймо ж матір нашу, що світло рода Всевишнього в яву приводить. Матір є в кожному з нас, бо усі ми її діти, а без неї плоть бездушна. Славно почестили мененьку нашу, тож сідаймо до святої братчини, аби самим причаститись та богів пригостити. Сідаймо до святої братчини. Слава живі, слава рідним Богам. Ну а хто долучився до обряду нашого світлого пожертвою грошовою, хай жива матінка вас благословляє, хай ваші пожертви в 1000 крат примножені повертаються до вас. Хай боги рідні благословляють, хай боги рідні повсякчас перебувають з вами. Ну а хто долучився на увагою своєю, часом своїм, то хай ряснотою благополуч примножиться життя ваше, бо кожен примножує силу обряду нашого у 7 разів. Ну а хто має посвяту більшу, то навіть в 11 разів і більше. Тож, хай боги будуть з вами, слава рідним Богам, слава.